коли ти на війні, але мучишся зі спиною, за спостереженнями військових медиків. Хворий поперек, після поранень – найбільша проблема у війську. Тож Юрій Тригуб із Харкова вирішив це виправити і, опанувавши професію реабілітолога, запропонував лікувати бійців ще козацьким способом. У своїх вміннях впевнений, бо сам поставив себе на ноги після інфаркту. Мирям Алевська з ним познайомилася. Ось цей бронежилет важить до 10 кілограмів, і я вдягаю його ось лише на кілька годин на день, але вже наприкінці тижневого відрядження поперек дуже дає про себе знати, вояки ж носять бронежилети постійно, а дехто вже шостий рік поспіль. При Азов'я ці позиції нині боронять морпіхи. Дмитро з Харківщини на передовій лише кілька тижнів і вже відчуває біль у спині. Отут особливо на хребет давить, це задня пластина. І неудобно сидіти, коли в перекритті бомбіжка починається, в перекритті сядеш, то спину можеш сильно надавити. Його старший побратим Микола на псевдофізрук показує, що найбільше страждає в бійців. Ось тут, от крестець у нас знаходиться, де копчик, і от в основному сюди давить на плечі, а так все нормально. Для нас це як майка. Скільки ця майка ваша важить? Ну, якщо в повному снаряженні 16 кілограм. За нормативами боєць має носити бронежилет близько 6 годин на добу. Решту часу відпочивати від навантаження. Утім, мало хто має змогу дотримувати цих норм. За спостереженнями тутешніх парамедиків, хребти та попереки – найпоширеніші скарги нині на фронті. Ну, майже 100% людей страждають на спини. А коли приїжджають після відпустки, краще стає? Дивлячись, чим вони там займалися, не знаю. Прошу медика Ярослава показати, чим він просто тут, в окопах, може допомогти бійцям. Це те, що нам подарували наші партнери натівські. Ярослав розкладає аптечку, в ній є знеболювальне для ін'єкцій, антибіотик, зігрівальні мазі для поперок, але це лише тимчасова допомога. Спочатку ніхто не жаліється, це з часом лише з'являється. Потім вони вже через рік, через два звертаються, бо в них проблеми. Багато ті, що звільняються, жаліються на те, що в них проблеми зі спиною, з опорно-руховою системою. Що робити з хворими спинами вояків, знає волонтер-реабілітолог Юрій Тригуб з Харкова. Нижній поясничний відділ, крестцовий відділ позвоночника, у нього там проблема. Ми зараз її убираємо, що висмикуємо, от цим от упражненням ми убираємо. Устав? Ні. Ну, нічого. От. І ми немножко вже поставимо вес такий, який буде йому сложно. У цій невеличкій залі, яка дуже схожа на звичайну тренажерну, Юрій облаштував свій реабілітаційний центр. Щоб ви розуміли, болить кожен, ходиш болить, сидиш болить, сюди болить. Сапер 92-ї бригади Анатолій Дегтярьов тут уперше порадили побратими. А ось Сергій на псевдокитаєць, хлопець після тяжкого поранення. Врачі говорили, що забити про руку можна вже, що вона не буде працювати. На реабілітації вже другий рік. Уже от пальці почали немного шевелитися. Отак можу вже робити. Один за одним до зали приходять бійці з різних підрозділів, з різними травмами та пораненнями. Юрій ставить вояків на ноги безкоштовно. Тренажер називається «Правило». Він витягує, розтягує повністю ті моменти, які ми не можемо зробити на станку, на тому тренажері. Це «Правило» – його головна гордість. Щоб купити все це обладнання, Юрій продав власну автівку. Ну, це ще козаки придумали, це не я. 25 років Юрій працював інструктором у тренажерній залі. Коли почалася війна, почав возити на фронт допомогу. Розслабити тіло повністю. І вже там, на власні очі, побачивши, які проблеми зі спинами у вояків, вирішив вчитися на реабілітолога. Біжати теж вже нікуди, вже прив'язаний. Не відпускати весів. Нову професію опановував 3 останні роки. За основу взяв стародавні козацькі методики, які осучаснив з фізіотерапевтами та іншими лікарями. От, бачите, ви спрашуєте, де гроші брати. От, пожалуйста, бачите. Отак от взяв, потрусив, і посипалось з нього. Як Буратіно, бачите. От який у нас Буратіно, оказується, багатенький, так? Так, все нормально? Лише за останній рік на реабілітації в Юрія Тригуба були зо 300 бійців. Ті, хто у відпустках або вже відслужив. Найближчим часом Юрій вирушає під Торецьк, Мар'їнку та Авдіївку. У мене є вже обладнання, яке я забираю з собою, їду на фронт, іменно на передову, там, де мене чекають. Вже після курсу реабілітації Юрій дає бійцям домашні завдання – зміцнювати спину вправами. Ми вправляємося отак. Морпіх фізрук своїм хлопцям на передовій при Азов'ї каже те саме. І отак от упражняємося. З подручного матеріалу, -120,
гантели штатные, гражданские. Можно 82-ми делать развод. Ну, так вот потихонечку занимаемся. Такі саморобні тренажерні зали на передовій чи не на кожній позиції. Хтось привозить звичайні гантелі з дому, хтось якось тут робить зі знешкоджених мін. Опа! Головно, аби противник давав змогу згадати про власне здоров'я. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна» СТБ.